Головне управління розвідки уточнило втрати екіпажу російського патрульного корабля «Сергій Котов», потопленого напередодні. 7 окупантів знищені і ще 27 дістали поранення різного ступеня важкості. Відповідно до заявлених характеристик, на борту «Котова» могло перебувати до 80 моряків. Тож понад половина екіпажу патрульного корабля могла врятуватися. Нагадаю, що «Сергій Котов» – найновіший патрульний корабель проєкту 22160. Його спустили на воду в окупованій Керчі лише 2021 року. Вночі 5 березня Котов виконував завдання у територіальних водах України, нібито обороняючи Керченську протоку. У цей же час з півдня корабель атакували 5 українських морських дронів «Магура-В-5». Внаслідок удару у кормову частину та обидва борти «Сергій Котов» швидко пішов на дно, а потужні вибухи чули у багатьох районах Керчі. Таким чином, «Сергій Котов» став уже 3-м російським кораблем Чорноморського флоту, знищеним цьогоріч, після ракетного катера «Івановець» і великого десантного корабля «Цезар Кунніков». Після знищення Сергія Котова Росія забрала всі кораблі з акваторії Чорного моря. Таке фіксують у військово-морських силах Збройних сил України. Лише 1 корабель у середу виходив в Азовське море. А от у Середземному фіксували 3 ворожі кораблі, серед яких 1 носій калібрів із загальним залпом до 4 крилатих ракет. Що стосується заходів у Севастопольські порти і що стосується загалом їхньої присутності там, вона зведена до мінімуму. Іноді туди заходять деякі одиниці з різноманітних причин, але все одно більшість кораблів було вимушено передислоковано саме у східну частину Чорного моря. У ВМС України пильнують і за рухом цивільних суден, які працюють в інтересах агресора. 16 таких порушників минулої доби пройшли Керченську протоку до Азовського моря. Із них 4 рухалися з протоки Босфор. Ще 19 суден у Чорному морі. 3 з них прямували у бік Босфора у Туреччині. 4 кримців з Бахчисарая, затриманих напередодні під час однієї з наймасовіших облав, заарештували. Мімета Люманова, Азіза Азізова, Рустема Османова та Мустафу Абдураманова триматимуть під вартою щонайменше до 4 травня. Російські силовики з Центру протидії екстремізму перевіряли автівки, які наближалися до окупаційного Київського райсуду Акмеджита. Але десятки рідних, друзів і просто небайдужих людей кілька годин чекали рішення під стінами. Зло, на данный момент зло, Русчайта торжествует. И добрые ребята, хорошие ребята сидят в тюрьмах. С 1944 года наших родных и близких депортировали с Крыма. А сегодня депортируют наших родных и близких за стенки СИЗО и тюрем. И мы надеемся, что в ближайшее время наши дети обнимут своих родных и близких. Запобіжний захід бранцям з Джанкойського району обирали в середу. Окупаційний суд в Акмеджиті також відправив до ізолятора Нарімана Аметова, Енвера Халілаєва, Алі Мамутова та Ваїта Мустафаєва. Лише колишнього імама Ремзі Куртнезірова відправили під домашній арешт за станом здоров'я. Він пережив 3 інсульти, має цукровий діабет, пожиттєву інвалідність 2-ї групи і частково паралізований. Попри це, його, як і 9 інших бранців, звинуватили у тероризмі через нібито участь у партії Хізбут Тахрір. Насправді ж, каже захисник Еміль Курбедінов, це відпрацьована схема ФСБ.
На протяжении 10 лет это абсолютно, так скажем, шаблонное дело, где активистов, где людей, которые занимают активную позицию, религиозных деятелей, там, не знаю, гражданских журналистов и так далее, преследуют вот по таким политическим и религиозным мотивам. Им вменяют политические разговоры, религиозные разговоры, разговоры в мечети, либо в частных домах при встречах, кухонные разговоры, так скажем. Арештованих кримців відправили до СІЗО номер 2 Акмеджита. Туди ж звозять цивільних бранців з окупованого півдня України. Хвиля російських облав у Бахчисараї та Джанкойському районі напередодні стала третьою за масштабністю за 10 років окупації Криму. Озброєні силовики підкидали заборонені в Росії книжки активістам і громадянським журналістам Кримської солідарності, а також релігійним діячам, які не співпрацюють з підконтрольним окупаційній владі Криму духовним управлінням мусульман. Нові свідчення про переслідування релігійних громад в Криму передали до Міжнародного кримінального суду. За словами керівника прокуратури автономії Ігоря Поночовного, це вже 14-те подання з боку України щодо воєнних злочинів та злочинів проти людяності, скоєних Росією на півострові. Докази подано разом з гаазькою організацією Global Rights Compliance. Вони мають допомогти Офісу прокурора Міжнародного кримінального суду ретельніше дослідити російські злочини в Криму, вважає Поночовний. Наразі в цих кримінальних провадженнях задокументовано більше 90 фактів нападів та переслідувань відносно представників Православної церкви України в Криму, свідків Єгови, кримських мусульман, протестантів та інших релігійних меншин. Колишній гауляйтер К'яра Дмитрій Овсянніков боїться помсти російських спецслужб, тому просить не розкривати його лондонську адресу. Про це йдеться у зверненні адвоката Овсяннікова до Королівського суду району Саутерк у британській столиці. Там колишнього окупаційного ватажка звинувачують у порушенні санкційного режиму. Після затримання на початку січня він звільнився під заставу і має жити у своєму будинку в Лондоні з браслетом стеження на нозі. Його захист просив не оприлюднювати місце проживання, але суддя Тоні Баумгартнер відмовив, бо захист не надав підтверджень загрози з боку спецслужб агресора. Інакше б з міркувань безпеки його б взяли під варту. Дмитрій Овсянніков потрапив до списків санкцій західних країн після того, як очолив окупаційну адміністрацію в Ак'ярі у 2017 році. Його звільнили з посади у 2020-му після скандалу з непристойною поведінкою в аеропорту Іжевська. Невдовзі після відставки він ушився до Великої Британії, попри санкційні обмеження. Уже після арешту з'ясувалося, що екс-гауляйтер має, крім російського паспорта, ще й підданство його величності.